Алла Миколаївна – викладач Народної студії мистецтва «Фантазія» в дитячо-юнацькому центрі творчості та дозвілля. Життя без олівця, пензля та полотна жінка просто не уявляє. Я, можно сказать, что освоила почти все техники по рисованию. Ну, так это громко сказано. Ну, в принципе, когда ты с этим долго работаешь, то интересно познать все. Ну, разве что такие, где нужно специальное приспособление или что-то такое, там, ну, понятно, нет. А так, графика, живопись, батик, изонитка, квиллинг, вот и такие вот попутные, которые уже более декоративные, масло, акварель, ну, очень много. Малює завжди і всюди, все, що бачить та відчуває. Тематика залежить найчастіше від настрою та стану душі, говорить художниця. Інколи це пейзажі, інколи натюрморти, а коли і портрети. Талановита майстриня та викладач винайшла навіть свої персональні техніки в малюванні. Однією з останніх стали ось такі шедеври, намальовані, як ви думаєте, чим? Звичайною кавою. Я очень люблю кофе, я думаю, так как и все. И был листик, надо было, кофе был горячий, из чашечки опролилось, и такой красивый эффект получился, отпечаток. Я думаю, ну, почему бы и нет? Ну, вот потом, когда в процессе работаешь, добавляется где-то что-то подрисовать, где-то добавить, а что если так? Тоді і з'явилася перша картина кавою. На ній була намальована чашка з цим ароматним напоєм. Робота не тільки реалістично передавала зображення, але і радувала справжнім запахом кави. Яка техніка виконання ось таких картин кавою і їх особливості? Ну, во-первых, это берутся обязательно акварельные листы. Потому что на простом, ну, опять же, может быть совершенно другой, но акварельная бумага, она более плотная, и поэтому впитывает в себя тональность лучше. Разводится кофе. Это может быть как заварной, так и растворимый. И тонируется сам лист. Ну, сначала лист закрепляется на планшете. Вы видите белые рамочки, да? Это основа, так? Да, да. И нужно подготовить для того, что, потому что лист коробится, и его нужно будет закрепить. Вот мы закрепили и тонируем раствором кофе. Даем просыхать. Это может два раза быть, три раза, в зависимости от того, какой тон. Ну, разные цели преследовать. Потом кофе, как оказывается, очень красиво растворяется просто. И вот последний слой, он мокрый получается, посыпается кофе, и он красиво растворяется. Вот эти вот темные эффекты вы видите? Таке зображення можна поливати водою, таким чином додаючи ефект висвітлювання. Або суміщати з іншими техніками – малюнками, олівцем, фарбами. Кофе – это как бы продолжение акварели, я так считаю. Это вот те же интересные разводы, те же интересные эффекты. Вот. И еще и плюс этого – ароматы. Это когда мы рисуем в кофе, слышит все наше ЦДЮТ. Потому что запах, конечно, невероятный. И картины еще долго хранят этот запах. Ну, кофе используется, опять же, от того, какие вы хотите создать эффекты. Растворимый кофе, заварной кофе – очень разные. И опять же таки, есть дополнение. Вот можно просто одним кофе рисовать, дополнять можно карандашами, там, красками, или, ну опять же, все на вашу фантазию.
Картин, намальованих кавою, в колекції Алли Миколаївни вже десятки, адже розвиває цю техніку художниця в своїй практиці вже більше 5 років. Крім того, малювати такі картини дуже люблять і її вихованці. Ви навіть видали книжку зі своїми вихованцями, так? Ну, розкажіть цю історію. Що це була за ідея, чия та як ви її втілили у життя? Коли у нас вийшло велике кількість робіт, ми коли осваювали цю техніку, робили різнообразні, різна тематика і все, от, я поняла, що щось з цим треба робити. Хочеться якась осталась пам'ять, тому що кожен дитина хоче свою роботу забрати домой, зберегти мамам, бабушкам, тітям, дядям, ну і собі любимому. От, а мені хотілося, щоб осталась це в студії пам'ять. І це були наші перші роботи. От, з нами займалася така дівчинка Надюшка. Ми її попросили, вона любитель сказки сочиняти, історії фантазувати. Я говорю, Надь, ну а давайте зробимо такий проєкт. Що нету, у нас дорисуємо, а остальное сложимо в книжки. Надюшка у нас така умничка, вона постаралась. В принципі, нам нічого не прийшлося дорисовувати. Як бачимо, так мало треба для творчості, лише трішки уяви та фантазії. І ось яку красу можна зробити. Тепер у кожного з вихованців Алли Миколаївни є власне видання. І з неабиякою гордістю та радістю читають цю книгу матусі. Адже сама назва говорить за себе – «Ранкова кава для мами».